Чи чекати нам жорсткого карантину? Спочатку в МОЗ говорили про умову в 9,5 тисяч хворих на день, потім про 12 тисяч, 15 тисяч, зараз міністр каже про 20 тисяч. Чи означає це, що влада боїться і уникає запровадження жорстких заходів? Чи це говорить про прогрес нашої медичної системи? Влада просто діє з розумом. Тобто запровадити і сказати, що завтрашнього дня в нас жорсткий локдаун, це ж в принципі не важко. Але ми повинні знайти той баланс. В нас же ж є ще стан економіки, який в нас є на сьогоднішній день. І ми повинні завжди зважувати і знайти баланс з точки зору і захисту, те, що ми робили, і з іншого боку, з точки зору роботи звичайних людей. І ми розуміємо, що ввести жорсткий локдаун, тобто на 3 тижні, на місяць, а потім виходити з нього, це означає, що велика кількість людей просто залишиться без роботи. Угу. За яких умов, наступне запитання від глядача, за яких умов зупинять транспорт? Ми не розглядаємо таку необхідність, я маю на увазі, якщо ми говоримо цілком по країні. Не розглядали поки що. Що означає комендантська година і чи буде вона? Комендантська година визначена в законодавстві. Для того, щоб ввести комендантську годину, треба вводити надзвичайний стан. Для цього рішення РНБО, указ президента і голосування Верховної Ради. Коли будуть тести безкоштовні для людей пенсійного віку? В нас мета, ми хочемо, щоб всі тести були безкоштовні, ті, які, хто їх потребує, для всіх без виключення громадян України. Звичайного пенсійного віку. Саме над цим ми працюємо, збільшуючи кількість тестувань. Як МОЗ планує захистити вчителів у зв'язку з їх масовою захворюваністю? Чому не контролюється масове носіння масок? Ну, я маю надію, що те, що стосується масового носіння масок, в тому числі депутати підтримують законопроект там 3891, по-моєму, сьогодні я був на комітеті. Але це про відповідальність саме закладів. Ні, там є два законопроекти. Там є два законопроекти. І про персональну відповідальність і людини, яка... І про власника. Зараз, ну добре.